просто хочеться в мірі спокійно жити. Дякуємо! Слава Україні! Сміхом та аплодисментами рівняни зустріли спільний концерт 95-го кварталу та гурту «Дідьо». Розважали глядачів жартами та піснями. Хтось прийшов на подію заради 95-го кварталу, а хтось послухати «Дідьо». Неабияк зацікавив 95-й квартал, оскільки, ну, мені здається, не кожен обласний центр може похвалитися тим, що їх відвідала така відома група комічна. І, відповідно, ще раз побачити «Дідьо» вживу ніколи не буває лишнім. Неочікуваністю для всіх стала пропозиція руки та серця під час виступу гурту. Молодий чоловік освідчився коханні на сцені під пісню «Я чи кохав». Приємним сюрпризом стало привітання від «Дідьо» телеканалу «Рівний-1» з нагоди 20-річчя. Я хочу привітати з днем народження «Рівний-1». Будьте здорові, щасливі, ніколи не хворійте, заробляйте великі гроші і знаєте що, будьте мегапопулярні. Я вам підкажу, як то робити. Не тримайте в собі, більше будьте простішими, до людей ходіть, слухайте, що люди кажуть. І все у вас вийде. З днем народження! Найактивнішими були маленькі фанати. Для них була виділена спеціальна дитяча фан-зона. Діти задоволені виступами артистів та чекають їх у Рівному знову. Мені дуже сильно сподобався цей концерт. Живу, це просто не можна передати ці емоції. Рівницька публіка сподобалась «Дідьо». Соліст гурту пообіцяв, що знову приїде з концертом у Рівне, але вже наступного року. Адже у 2016-му планують організувати не менше півсотні концертів по всій Україні. Я хочу розвіяти в Києві міфи, що в Рівному не варто давати великі концерти. Ми будемо давати концерти, бо ви на то заслуговуєте. Люблю вас, Рівне! Валерія Степанова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.